У храмі влаштували вертеп. Сюди отець Олександр разом з вірянами покладе ляльку, стилізоване немовля, символ народження Христа. Виключене світло в вертепі, де має лягти дитятко Ісус, фігурка, священник урочисто виносить, зі словами «Христос народився», виносить дитятко Ісус і разом з людом Божим супроводжуємо дитятко до вертепу, там, де він, ну, так символично має народитися. І зі співом колядок потім освячуємо це місце, до якого люди будуть приходити, молитися і просити Господа Бога також о різні дари, потрібні на цей Новий рік. На державному рівні католицьке Різдво в Україні відзначається з 2017 року. Отець Олександр розповів про традиції, яким слідують віряни у святвечір. Якщо ми говоримо про святвечір, то там має бути білий оплаток, це цей хліб. Має бути сіно, яке символізує того, що Христос народився на сіні. Має бути також ці пісні страви. В цих стравах має бути риба обов'язково. Також має бути куття, яку ми теж так, в такий спосіб ділимося хлібом, бо в куті є та пшениця. І зазвичай залишаємо одне пусте місце при столі. Якби хтось випадково зайшов, то щоб він мав вже місце приготоване. Костел Святого Йосипа побудований у 1896 році. З 2010 року у храмі грає органна музика. Інструмент подарували представники римо-католицької парафії у Бохумі, Німеччини. Інструмент має 32 реєстри. 25 грудня у костелі відбудеться концерт органної музики. Гратиме київська музикантка Єлена Чернікова. Виконує 13 різдвяних композицій. Репетирує одну з них. Хорал Йогана Баха «У солодкій радості» оспівуйте. Музика буде тільки рождественська, то есть это музыка. Музика буде тільки різдвяна, тобто це музика написана спеціально на Різдво. Автори її навіть по тексту присвятили до Різдва. Тобто я в програмі вказала деякі фрагменти віршів, які автор вказав у своїй музиці як епіграф. Тому це буде навіть цікаво почитати перед твором. Це все тільки різдвяна музика. Це романтичний інструмент. За забарвленням він більше романтик. Початок 20-го століття, характеристика забарвлення. Звичайно, романтична музика більше лягає на цей орган, але ми можемо грати на ньому різну музику. Просто це залежить від того, які фарби ми беремо в руки. Святкова служба у костелі Святого Йосипа відбудеться 25 грудня о 12:00. Концерт органної музики о 16:00. Світлана Кльосова, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.